Вітаю вас! Цьогоріч ми відзначаємо 33-ю річницю з дня проголошення незалежності України. Як творилася незалежність на Вінниччині у 91-му? Яку роль у державотворенні відіграли ідеї В'ячеслава Чорновола? І як народний рух став оплотом боротьби за вільну Україну на місцях? Про це Суспільне Вінниця буде спілкуватися з Оленою Яворською. Вона була депутаткою Вінницької обласної ради у 1991-му і довіреною особою Чорновола на Вінниччині. Вітаю вас, пані Олено. Отже, у 1991 році ви були депутаткою Вінницької обласної ради, обраною від колективу музею. Як вам працювалося в обласній раді, де більшість все ж таки були комуністи? Це була як така в певній мірі розвідка боєм, чи що, як можна було говорити з комуністами, як можна було переконувати тих, кого називали господарський актив, тому що виконавча гілка влади, керівники підприємств – це були, ну, свої окремі касти. І вони теж в певній мірі мали якісь свої невдоволення тим, що робила партійна еліта. Тому, безперечно, це була така цікава боротьба за їхні настрої, за їхні думки. От як би то не було, вони слухали. Вони голосували, як правило, так, як положено. Але було дуже цікаво бачити, коли я виходжу до мікрофона, стаю навшпиньки, бо я, як правило, до нього не доставала. Знаєте, в цей момент в залі було абсолютно тихо. І можна було сказати якісь речі, які, можливо, навіть вони не продемонстрували, що вони публічно схвалили. Але багато хто підходив і потім говорили, що клас, молодець. А про що це свідчить? Що тоталітарна держава, вона почала втрачати свої позиції? Я думаю, що комуністична партія почала втрачати. Тобто в правоті ідей комунізму сумнівалися багато господарників. І я вам скажу ще таке, що багато хто з них в душі були справжніми націоналістами. А на якому етапі ви вирішили, що пора просувати націоналістичні ідеї, що пора просувати ідею незалежності? Ми розуміли необхідність змін. Але я особисто вважала, що не повинен бути одночасний розпад, що це має бути дуже повільно, що відповзати треба повільно і йти вперед і ще оглядатися. А мій чоловік казав, що ні, це треба робити різко. А я на нього казала, ти самостійник нещасний. Хоча виявилось, що він був правіший. Але те, що потрібно щось робити, ми знали з молоду. Те, що в державі не все так, пошепки розповідали батьки. О, голод був, тільки нікому не кажи. Пасху треба святити, тільки нікому не розказуй, дивись, щоб від крашанок на руках фарба не залишилася. А ще у мене був такий учитель, який був штатним працівником КГБ, але його за нелояльність вислали з Москви у Вінницю і фактично достроково відправили на заслужений відпочинок. Він був полковник КГБ у відставці. Його звали Євген Іванович Жилін. І коли мені виповнилось 18 років, він мені сказав дослівно: «Ленка, ця система все одно рухне. Я не доживу, а ти повинна бути готова. Запомни, якщо ти хочеш зламати систему, потрібно зайняти в ній, можливо, більш високе місце, і тому ти повинна поступати в партію». Виконуючи заповідь свого улюбленого вчителя, я розуміла, що я маю готуватися ламати систему. Як її ламати? Через національне, через ненаціональне? Я не знала, я розуміла, що треба ламати. І от такі дрібні речі, які ми робили, я ж кажу, що кажуть писати російською, ми пишемо українською. Кажуть викинути експонати, які пов'язані з етнографією. Ми їх ховаємо, ми їх збираємо, ми їх в домашні колекції збираємо. Тобто це були такі елементи спротиву. Як формувалося підґрунтя до проголошення незалежності на Вінниччині? Чи були акції, чи була дестабілізація ситуації? Ви говорите про такі речі, що було підґрунтя.
підґрунтя не було. Була настільки швидка зміна політичних наративів, що ми не мислили стратегічно. Все робилось на настрої, на серці. Ми намагалися зрозуміти, що хочуть люди, і намагалися це висловити. Коли приїжджав на вихідні з Києва, наприклад, Арсен Зінченко, я там могла з ним побачитись і спитати, що куди хилиться, тобто, щоб от розуміти, як має реагувати далі Народна Рада. А далі ми виходили виключно з внутрішнього відчуття справедливості. Я не стільки була голосом Народного Руху там, чи якихось гельсінської спілки, чи високих стратегів в маси, скільки я була голосом мас в обласній раді. Я від імені людей, які стояли на площі, приходила і говорила, чи приносила якісь звернення, чи озвучувала. Я доводила голос Майдану, можна сказати. Чи були знайомі ви з Чорноволом? Ну і так, я ж з ним чай разом пила. Як. Що у вас вражало в ньому? От що ви цінуєте? Дивовижна енергія. Він ні секунди не залишався без виділення енергії. Скільки там було всередині цієї енергії, я не знаю. Але те, що всі навколо нього відразу починали намагатися зрозуміти, що він хоче, і робити так, як він хоче, це отак от відчувалося дуже сильно. А яка роль ідей В'ячеслава Чорновола у державотворенні і виборюванні нашої незалежності? Він дуже своєчасно почав говорити про Україну як унітарну державу. Я пам'ятаю його перші статті, коли він писав, що різниця між надніпрянином і галичанином більша, ніж між жителями різних земель Німеччини. Каже, і діалект, і звичаї відрізняються більше. Тобто наша нація більш різноманітна, ніж, наприклад, німецька. І то там, каже, федеральні землі. І він був спочатку прихильником федеративного устрою України. А потім, коли він побачив, як починається цей розбрат, і він своєчасно заявив про те, що Україна зараз має бути унітарною державою і необхідно формувати політичну націю. Як ви стали довіреною особою Чорновола на Вінниччині? Як це було? А це вже тоді було, дивіться, нас в обласній раді, ось ця депутатська група, 6 чоловік, ми фактично були виразником, провідником ідей Народної Ради. Ми спілкувалися напряму. Це те, що мої діти приходили в дитсад, ну, син мій менший, бо старший то вже був у школі, приходив і розказував. Сьогодні в маминому музеї показували живцем депутатів Гореня і Зайця. Тобто вони всі, як правило, контактували з цією нашою групою. І Зінченко, і Мокін, і Мельник, тобто ті, хто були від Вінницької області, члени Народної Ради. І відповідно всі, хто приїздили, народні депутати, вони обов'язково з нами контактували. Я дійсно особисто була знайома ось із Юхновським, із Лук'яненком, з братами Гореннями на перших виборах президента. То безперечно основний кандидат був Чорновіл, коли штаб Чорновола мені запропонував це посвідчення, я, звичайно ж, не відмовилася. 19 серпня у Москві розвалювався Союз, було оголошено надзвичайний стан, бо владу захопив так званий ГКЧП. Яка ситуація була у Вінниці? 19-го це було все дуже тихо, тому що ну, це завжди таке затишя. І саме на ці дні, кінець серпня, це ж припадало дуже важлива подія викопування картоплі. І тоді вся Україна завмирала, тому що ну, мало хто був. Тут ж і вся Вінниця, хто працювали в Вінниці, навколо Вінниці тримали городи. Це ж всі роз'їхались копати картоплю, і ми теж. Перед тим напруги не було. Ми бачили спроби втримати Союз, отож намагання просунути союзний договір. За нього навіть проголосувала Вінницька обласна рада. Його привіз той самий дідик. І він приїхав і каже, треба ось проголосувати, що ми підтримуємо союзний договір. Ну я піднімаю руку і кажу, ви знаєте, що може б я й проголосувала, але ми ж його не читали.
І тут дідик так знітився і видає на весь зал. Ви знаєте, я його теж не читав, мені ось дали його перед самим тим, як я їхав сюди в поїзді, але я його проглянув, і він мені подобається. От. Тобто, ну всі розуміли, як голосують, відчували, що це все тріщить. Але те, що ми проснемося під Лебедине озеро, ну в той момент якось ніхто не чекав, ми розслабились, бо ж бараболю треба викопати. А чи були спроби от з боку народного руху якось цю ситуацію були, змінювати? Звичайно. Що робили, чи контактували ну, з вами? Я, наприклад, кажу, мобільних телефонів не було. Я в селі в мами, по радіо оголосили, що ГКЧП. От, ну, а ми з чоловіком радимося, що ж робити? Він каже, ну що, я ж уже так просто звідси не урву, бо хтось має копати. От, а ми оголошуємо тоді батькам, що, мам, а ми мішки забули, Лена з'їздить, візьме мішки. Ну, мама знизала плечима, вона дуже добре розуміла, за якими я мішками їду. Але я відразу рвонула в Вінницю. Поки я приїхала, то вже в тому приміщенні, де базувався народний рух тут на Пушкінський, вони вже сховали друкарську машинку, поховали всю архтехніку, звідти забрали все, що треба. І, звичайно ж, почали агітацію проти ГКЧП. Листівки розповсюджували. Тоді ж не було, я ж кажу, інтернету не було. Потрібно було просто людям на вулицях усно роз'яснювати. Ви не уявляєте, як тоді швидко розходилось оце от BBC, баба-бабі сказала. От, ну, потрібно було якось реагувати на заяву Кравчука, потрібно було вирішувати, що і як має бути далі. Але поки ми от радились і вирішували, тут уже раз ГКЧП і рухнуло. Якщо згадувати 24 серпня 1991 року, як для вас розпочався цей день? Я швидко з самого ранку приїхала, там намагалися от з'ясувати, проводили. Як брати владу вже фактично, як реагувати, ми вимагали скликання сесії і так далі. Ну, тобто якась там проходила така, по суті, рядова депутатська робота. Ми підтримували лінію Народної ради Чорновола, Юхновського. Ми вимагали, що потрібно скликати сесію, що потрібно збиратися, потрібно приймати рішення, потрібно підтримувати. Але поки ми вимагали скликання сесії, поки її там писали розпорядження про скликання, то тут уже в Києві все відбулося. Тобто Народна Рада ж не зупинялася. Тобто для нас ці події переважно відбулися через телевізор, а ми тільки вже в маси транслювали те, що ми вважали правильним, роз'яснювали, чому. Чому той бензовоз лишній, чого Яворівський так сказав, чого Лук'яненко так сказав. Тобто ми просто працювали на вулицях з людьми. Як реагували комуністи на процес проголошення незалежності? А вони, ви знаєте, от в той момент дійсно влада впала. Вони не боролись. Вони просто, от, я кажу, ті, що я бачила, працівники, вони просто почали вивозити ці всі папери. Ну, вони, розумієте, теж, вони розуміли, що прийшла вказівка знищити цю документацію, вони її знищували. Тобто вони виконували, але вони звільняли. Коли я вже зайшла в обком, то там вже не було ні одного цього партійного функціонера. Вони забрали свої речі і пішли. А ми вже просто проводили таку от роботу з інвентаризації прийому на баланс обласної ради цього приміщення. А з якою метою знищували документацію? Для чого? Я думаю, що були там речі. Я думаю, що навіть ті списки ГКЧП, ті самі розпорядження, їх потім можна було оцінювати як злочинні. Тобто вони не намагались не залишати слідів. Які були ваші перші емоції, коли ось вона незалежність? Ви знаєте, я потім це прокоментувала на першу річницю незалежності. І я сказала таку фразу, за яку мене дуже критикувала моя мама. Я кажу, ми стільки років боролися за незалежність, і тут вона нам впала, як сніг на голову. Ніхто не чекав. А як реагували на незалежність ваші колеги, рідні, друзі? В моєму оточенні всі були прихильники Народної Ради. І ми, звичайно ж, відчували себе переможцями, що ми підтримували правильну сторону боротьби. Але, ну,
така була, як я б сказала, все одно спроба знайти порозуміння, як мінімум, з тими, хто був оцим господарським активом. Ми розуміли, що влада, вона не переходить з рук в руки ось так от негайно, що раз перевернули і вже. От. Тому були діалоги із прихильниками Кравчука і от з такими от людьми, які не були затятими комуністами. Після проголошення незалежності, чи були мітинги на вулицях Вінниці? Звичайно. Як це все відбувалося? Які були гасла? Як люди реагували? Яка була атмосфера? Тоді взагалі був загальний настрій геть компартії. І оце невдоволення насамперед брехнею про той же Чорнобиль, про економічне зростання. Люди ж бачать, що говорять одне, а насправді інше. Тому ось українська натура, що от геть, вона, звичайно, працювала, і люди раділи і торжествували, що от компартію геть, це було чудово, це всі сприймали. Ви виходили на мітинги? Ну, а як же, я не просто виходила, я ще була в числі організаторів. Я дуже, дуже часто було так, що я і вела мітинги. Тим більше тоді якраз ось цей етап, якраз же тоді захопили органний зал, який зараз називається Свято-Преображенський собор, захопила церква Московського патріархату. А оскільки у них під рясами завжди були погони офіцерів КГБ, то для чого захопили? Для створення хаосу, те, що вони завжди робили. Їм потрібно було створити хаос, невизначеність і на цьому фоні показувати, які погані демократи. Після того, як було проголошено незалежність, почали готуватися до всенародного референдуму 1 грудня і одночасно до президентських виборів. Як здійснювалась підготовка до референдуму? Це вже була системна робота, щодо якої приходили якісь прохання, насамперед, звичайно, стаціонарним телефоном. Те, що можна було натяками сказати, бо ми ж розуміли, що наші телефони всі прослуховувались. А то приїздив Мокін, щось переказував, приїздив Зінченко, щось переказував. Провід Народного руху України збирався щотижня. І в основному домовлялись, як ми будемо діяти далі, ми домовлялись на цих щотижневих зустрічах. А коли починалися гострі події, то зустрічалися щовечора. Ми розуміли, що чим більше ми встигнемо охопити людей, яким ми розкажемо, тим краще. Я розуміла, що я кожну вільну хвилину повинна розказувати сусідам, колегам, тим, з ким їду в електричці, тим, з ким в селі коло Криниці зустрілася. Ми отак от постійно говорили, тому що я ж кажу. А як люди реагували на таке спілкування тоді? А так, як на ковток свіжого повітря. Тому що альтернативна інформація, не та, яка в офіційній, вона настільки цінувалася. Ну, а тактика-то в нас яка завжди була. Ми ж розуміли, що в той час село голосувало не так, як сказав Зеленський в фільмі про Голобородька. Село голосувало так, як скаже сільський фельдшер, сільський почтальйон, директор школи, вчителька. Тому, безперечно, насамперед провідниками цих ідей була сільська інтелігенція наша. Ми з ними контактували, ми до них доносили інформацію. Моїм колом спілкування була метод об'єднання вчителів біології чи метод об'єднання вчителів географії. Я приходжу і як працівник краєзнавчого музею читаю їм там лекцію про заповідні об'єкти Вінницької області чи там про корисні копалини Вінницької області. І тут перерва, і в мене залишається 5 хвилин. Вони всі збігаються і, ну що, розкажіть, які новини, про які не пише офіційно це. А далі вони самі робили висновки. Як Народний рух готувався до президентських виборів? Це були перші президентські вибори в незалежній Україні. Яка була здійснена підготовка? Тут у нас була досить непроста ситуація, як мінімум тому, що кандидатом, крім Чорновола, був і Лук'яненко, і Юхновський. Вони чомусь прийняли таку стратегію, що треба висувати не одну людину, а декілька. Ну, інтерпретацію я не знаю. Я можу припустити, що вони
розуміли, що в будь-якому випадку, чи буде один кандидат, чи декілька, що компартія має просто більший апарат, більше можливостей впливу на розум людей. А користуючись статусом кандидата в президенти, можна було більше об'їхати людей. Основним методом агітації були живі зустрічі з виборцями. І тому потрібно було і багато кандидатів, і багато їх довірених осіб, тому що тоді зобов'язано було, наприклад, керівництво якогось підприємства організувати зустріч з трудовим колективом. Основна форма це була, от я приїжджаю, я довірена особа Чорновола, я прошу організувати зустріч із вчителями школи. І не було жодних формальних підстав відмовити, якщо я приїхала навіть як депутат обласної ради. І ми таким чином ми отримували доступ до трудових колективів, а це значить, що могли одночасно зустрітися з більшою кількістю людей, ніж як ми когось побачили там на вулиці чи в автобусі. А в чому полягала ця агітація? От що ви розповідали про кандидата? Роз'яснення самої ідеї, чому краще бути окремо, ніж разом. Насамперед ми ж розказували про що? Про те, що Україна годує весь Радянський Союз, про те, що з нас викачують ресурси, про те, що десь в Англії сховане золото полуботка, і тому от зараз тільки отримаємо незалежність, та як отримаємо ту бочку золота полуботка, отак і заживемо. Чи очікували ви, що результати референдуму будуть понад 90% так, за незалежність? Так, ми це відчували. Ми відчували, що наші слова сприймаються з величезною довірою. 1 грудня в Україні пройшли перші президентські вибори. Я процитую результати. Перемогу здобув Леонід Кравчук з результатом 61,59% і відповідно В'ячеслав Чорновіл набрав 23,27%. Ну, так. Але чому проголосували, на вашу думку, за Кравчука більше? Адже не треба виключати, що він був представником ідеологічного відділу компартії. Ну от він же був депутатом, ви ж знаєте, що на той час він був депутатом від Ямпільського виборчого округу. Тобто він у Верховній Раді, як депутат, представляв саме Вінницьку область. А я говорила просто жінками, скажімо, на фермі. Кажу, ну от дивіться, що ви ж згодні, що Чорновіл там хорошо сказав, а голосувати? Ні, ми будемо за Кравчука голосувати. Ну а чого? А мені його морда більше подобається. От чесне слово, це я цитую, це дослівно, як мені було сказано. В чомусь він викликав довіру. А після таких результатів вам не здалося в той момент, що ми звернули кудись не туди? Я кажу, що особисто я розуміла, що цей рух буде повільний. І я розуміла, що це буде повільно, що неможливо самі революційні зміни, не еволюційні, а революційні, вони, як правило, доволі катастрофічні. Я дуже боялась, я вивчила вже на той час історичну закономірність, що імперії розпадаються з кров'ю. І в той момент мені здалося, що нам невідомо з якої Божої ласки вдалося, що імперія розпалася безкровно. А виявляється, що вона чекала свого часу до 2014 року, до 2014. І, на жаль, те, що мали зробити ми, тепер доводиться розгрібати нашим дітям. За вашими спостереженнями, коли остаточно вдалося Україні відірватися? А ще ми не відірвалися. У них тут була маса агентів впливу і серед господарників, і, звичайно ж, серед колишніх партійних функціонерів. Ось вони ж постійно розповідали, як вигідно торгувати з Москвою, як вигідно торгувати з Білгородщиною. Купа міста побратими, Вінниця, Білгород. Приїжджали звідти люди і розказували, що дивіться, там же ж от в Москві там демократичні зміни, там уже набагато далі пішло, а в них там приватизація, у них там більше дозволено говорити, а у нас тут заповідник комунізму. Це все, звичайно, працювало. Ще ми не дірвалися. Ви ж бачите, воно з кров'ю рветься. Подивіться, скільки агентів і скільки ще тих ждунів, які ще чекають, що прийде Росія.
На вашу думку, що потрібно українцям, аби зберегти і вибороти свою незалежність остаточно? Ну, нам зараз головне – це, вибачте, не сидіти в телевізорі, а треба щось робити. І в 80 років винути голубці, ті, які запакують, відправлять на фронт, в'язати ті маскувальні сітки, щось консервувати, я знаю, останню копійку віддавати на фронт. Коли йде війна на виснаження, то основне не те, як справиться армія, те, що наша армія справиться, я не сумніваюся, а як витримає суспільство. Ми повинні вистояти на один день довше, ніж Росія.